З 31 жовтня до 7 листопада в Україні тривало голосування за членів журі національного відбору Євробачення 2023 у додатку «Дія». Голосування за склад журі нацвідбору проходило вперше в історії. Зрештою, стали відомі імена трьох переможців, тих, хто набрав найбільше голосів. Українці мали змогу обрати серед 9 кандидатів. Усі вони або брали участь у Євробаченні, або мають великий досвід роботи на українській сцені, або знають, як працює конкурс, та можуть об'єктивно оцінити учасників. Ну, згідно з рейтингом, до трійки музичного журі увійшли Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», доброволець 130-го батальйону Сил територіальної оборони ЗСУ, волонтер, засновник благодійного фонду «Антитіла», Джамала, співачка та переможниця Євробачення 2016, володарка нагороди за визначене лідерство артиста від Атлантичної ради США 2022 року, та Юлія Саніна, фронтвумен гурту «The Hard Kiss», авторка пісень, композиторка, була у журі та наставницею талант-шоу «X-Factor», учасницею телешоу «Танці з зірками». Більше про журі нацвідбору поговоримо з музичним продюсером нацвідбору Євробачення Дмитром Шуровим. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо, раді вас знову бачити в нас в ефірі. Вітаю, доброго дня всім. Пане Дмитре, чому такий народний відбір пав саме на ці три імена, на цих трьох талановитих артистів, як ви думаєте, як ви вважаєте? Знаю, українці проголосували, це прекрасно. Я вважаю, що журі класне, кожен з артистів є своїм власним продюсером, по суті. Це люди, які створили багато музики, багато альбомів, мають широкий музичний смак. Ось тому я думаю, що вони зможуть прекрасно оцінити з власного досвіду ту широченну палітру фіналістів, яких, я сподіваюся, вони почують 17 грудня. Пане Дмитре, який бачите фідбек від українців після оголошення результатів? Не знаю. Я, чесно кажучи, не слідкую за фідбеком стосовно журі. В нас зараз відбуваються щодня прослуховування, зустрічі з артистами з лонглісту, яких було 36 і є 36. Ось прослуховування закінчилось. Тепер ми передивляємось всі відео, аналізуємо. І 17 листопада вже буде оголошено шорт-ліст, тобто ті артисти, які будуть у фіналі. Тобто я займаюся зараз як музичний продюсер відслуховуванням, передивляюсь мільйон разів їхні виступи, які відбулись наживо, і формую мою рекомендацію, за яку вже буде голосувати команда Суспільного, за кожного артиста окремо. Тобто працює над цим ціла команда, і, якщо чесно, я не слідкую за фідбеком по журі, лише поставив собі галочку, що, по-перше, один з учасників – це людина, за яку я голосував особисто. Ось. А по-друге, бажаю цих людей справжньої профі, і добре, що вони там будуть. Пане Дмитре, з огляду на те, що ви займаєтесь прослуховуванням, ваш короткий список уже сформований, ви вже для себе визначили, кого ви хочете бачити на сцені в самому нацвідборі? Звичайно, але, на жаль, цей список не влізе в десятку. Ну, я дуже шкодую про те, що в цьому році ми не маємо змогу провести півфінали. Звичайно, це все зрозуміло. Слава ЗСУ за те, що ми, в принципі, можемо говорити про відбори і фінали, і можемо все проводити, і, в принципі, що українська музика не зупиняється, в тому числі завдяки цьому відбору, тому що ми мотивували дуже багато артистів, і через те маємо, на мою думку, дуже крутий відбір. Але, знаєте, якби я складав свою власну десятку, ну, просто моїх улюбленців чи моїх вподобань, це був би зовсім інший список або частково інший. Але я ж підходжу до роботи системно, абсолютно інакше. Наша справа не просто знайти людину, яка достойна, і обрати всією країною цю людину, яка достойна представити Україну на світовій сцені музичній. А це достатньо складно, тому що, на мою думку, в Україні зараз є певна репутація. Ми щось нове для світу, ми свіжа абсолютно, така певним чином інтригуюча нація, яку тільки пізнає світ. І мені подобається, що є ця репутація чогось нового, нестандартних рішень і так далі, і так далі. Мені хочеться, щоб це був такий артист. Але, крім цього, ми ж хочемо і всередині країни зробити так, щоб музична, взагалі, індустрія не зупинялася, щоб артисти, які роблять музику
не тільки для того, щоб заробити гроші, а це теж нормально, це не є проблемою. Але і артисти, які роблять просто музику, тому що не можуть її не робити, тобто роблять її для душі. А саме така музика, вона завжди підпитує музичну сцену, без неї неможливо розвивати музичний ринок. Щоб вони там теж були, щоб країна бачила, що вони є, що вони пишуть пісні. Ось, тому я особисто дуже хочу, щоб фінал показав максимально широку палітру. І дуже сподіваюся, що там будуть 10 різних пісень, 10 різних артистів, 10 різних емоцій. І українці зможуть, знаєте, з кожним новим виступом думати, вау, я навіть не знали, що в нас є такий крутий артист або артистка. Тому я вважаю, що цього року відбір має достатньо велике значення через це в тому числі. Тому зараз дуже цікавий етап, і 17 листопада ми всі дізнаємось про те, кого ж ми почуємо у фіналі. От, значить, 17 листопада чи десь там в тих межах ми ще з вами побачимося в цьому ефірі, почуємо вашу думку. Буду задоволенням, звичайно. Стосовно шорт-листа, дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Завжди раді вас бачити. Це був Дмитро Шуров, музичний продюсер національного відбору на Євробачення 23-го року. Я нагадаю, що ми говоримо про те, що українці обрали трьох артистів, які складатимуть журі до нацвідбору до Євробачення 23-го року. Обрали вони через додаток «Дія» і ввійшли туди Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», Джамала, співачка, та Юлія Саніна, фронтвумен гурту «The Hard Kiss». Ну, а поговоримо далі після короткої паузи.